Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Без газу – 3 місяці. В Дніпрі через борг від газопостачання відключили цілий під'їзд. Мешканці переконані, блакитного палива їх позбавили через боржників. Капітальний ремонт за грантові гроші. В Кам'янському стартувала реконструкція 16-го колегіуму коштом Європейського інвестиційного банку. Газони з автоматичною системою поливу, клумби, сучасне ледосвітлення. В Дніпровському парку Писаржевського закінчили реконструкцію центральної алеї. Гойдана Суботник. Дніпрян запрошують долучитися до прибирання косина Малиновського. Про це та інше більш детально. Хроніки ковіду. За добу на Дніпропетровщині ще 423 нові випадки коронавірусу. Це рекордна кількість. Натомість одужало ще 437 людей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 350 мешканців. Занедужали і жителі Жовтих Вод, Кам'янського, Павлограда та Вільногірська. Загалом в регіоні 10 257 хворих на ковід. Подолали недугу понад 4600 людей. В Україні також новий антирекорд – майже 6 тисяч хворих за добу. Втім, захворюваність на коронавірус в Україні ще не досягла піку, заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Кількість інфікованих буде збільшуватися, якщо люди не припинять легковажно ставитися до правил і рекомендацій, застеріг він. В Україні змінили розподіл карантинних зон, червону розширили. Їх оновила Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки. Новий поділ набуде чинності 19 жовтня. Головний санлікар України Віктор Ляшко відзначив, всі області України, окрім Кіровоградської, потребують додаткових обмежувальних заходів через перевищення рівня захворюваності. Ще місяць тому в зеленій зоні були 282 територіальні одиниці. Минулого тижня їх стало 158, а цього тижня – 54. Однак Держкомісія СТЕП ІНС вирішила в більшості регіонів не зупиняти громадський транспорт та дозволити роботу дитсадків і закладів торгівлі. До червоного рівня епідемічної небезпеки за результатами засідання сьогоднішньої комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на яку були запрошені голови обласних державних адміністрацій, а також мери міст, було прийнято рішення і віднесено 68 адміністративних одиниць в 15 областях нашої країни. У тому числі до червоного рівня епідемічної небезпеки потрапляють 9 обласних центрів. Це Чернівці, Хмельницький, Чернігів, Харків, Сєвєродонецьк, Полтава, Суми, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Дніпро в зоні ризику. Незабаром місто може перейти до червоної карантинної зони. Про це повідомив керівник департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. Все через стрімке зростання ковід-інфікованих. Також він зазначив, заповненість ліжок у госпітальних базах, визначених для лікування хворих на коронавірус, не повинна перевищувати 50%. В Дніпропетровській області цей показник перевищено вже тиждень. Найбільше завантажене ліжко в місті Дніпро. Зараз пацієнтів з підозрою на підтвердженим діагнозом COVID-19 приймають 7 лікарень, в яких розташовано 1235 ліжок. В резерві є ще 2 лікарні кількістю 250 ліжок. Ліжка першої хвилі завантажені на сьогоднішній день 76,4%. Через стрімке поширення коронавірусу більшість університетів і профтехів області перейшли на дистанційне навчання. Такі заходи через ріст захворюваності на COVID-19 в регіоні. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Державна та обласна комісії ТЕП ІНС рекомендували профтехам і вишам на місяць перевести навчання в режим онлайн. Навчатися вдома студенти будуть до 15 листопада. Нині з 22 університетів області 17 перейшли на дистанційку, ще 5 – на змішану форму.
Вакцина від коронавірусу. В МОЗ заявили, до тестування залучать понад 4 тисячі українців. Про це повідомили в Державному експертному центрі МОЗ України. Тестування розпочнеться після того, як у потенційної вакцини підтвердять безпечність. Майбутні добровольці мають звернутися до реєстру клінічних досліджень. Першими вакцину отримують пріоритетні групи населення – медики, поліція, надзвичайники, люди з супутніми захворюваннями, пенсіонери, вчителі і працівники шкіл та ті, хто живе в притулках для бездомних або інших установах. Без газу – 3 місяці. В Дніпрі від газопостачання відключили цілий під'їзд. Мешканці переконані, блакитного палива їх позбавили через боржників. Що робити, якщо через одного безвідповідального цілий будинок без газу? Дізнавалася наша Марія Требушенко. Це будинок на проспекті Мира, 13, у якому 3 місяці без газу сидів цілий під'їзд. Мешканці готували їжу за допомогою електроплиток. Так виходила із ситуації і 79-річна Галина Васильівна. Каже, про відключення ніхто не попереджав. Утром встала, підійшла до плити, і газу нет. Ну, вроді успокоїлась, думаю, ну, може бути, нам на якесь короткое время. Тому що головне, ніхто не був, ні об'явлення. Нічого не предупредили. Чоловік я вже все-таки в возрасті, як-никак, вже 79 лет. Обурені інші мешканці. Кажуть, 3 місяці без газу – справжнє випробовування. Пані Любов застала газівників, які товклися біля газової труби. Сказали, це ремонтні роботи. Постачання відновлять за декілька хвилин. Коли мешканці зрозуміли, що газу не буде, стали розбиратися. І натрапили на слід боржників. Вийшла, машини їхньої нету, глянула, куска труби нету. Почали їм туди дзвонити, а вони сказали, в зв'язку з тим, що утечка газу, газ у вас відключений, поки буде ремонт. А на самом деле у нас на 7-му поверсі квартира неблагоприятна. В той квартирі задолженість. Мешканці кажуть, на момент відключення газу борг дорівнював 17 тисячам гривень. Газівники потрапити до квартири не змогли, тому обрізали весь під'їзд, у якому мешкає боржник. Я вважаю, що основна маса людей, от всі жильці, не повинні страдати із одного чоловіка або двох там неплатильщиків. Чому повинен страдати весь під'їзд? У Дніпрогазі пояснили, з 2020 року в Україні діє закон про розподіл ринку. Споживач оформлює договори з постачальником газу та оператором-розподільником. Оператор вимикає газ через заборгованість з ініціативи постачальника. Причини різні. Це виконання регламентних ремонтних робіт на системі газоснабження. Це, наприклад, можуть бути роботи по установці счетчиков. Це виконання технічного обслуговування внутрідомових систем газоснабження по договорам, які заключаються на сьогоднішній день між собственниками, управителями жилих домов і нами, як оператором ГРС. Либо же це можуть бути аварійно-восстановительні роботи. Законодательно відключати газ за налічення задовженості стояку чи дому запрещено. Проте юристи наголошують, відключити від газу за борги постачальник має право. За умови, якщо протягом 10 днів з дати, яка прописана в договорі, споживач не сплатив борг. За 3 дні до відключення постачальник має надіслати повідомлення. Якщо ж ви залишилися без газу через недобропорядного сусіда, фахівці радять скаржитися та звертатися до суду. За результатами розгляду цієї скарги до НКРЕКП вам або відновлять газопостачання, якщо було воно припинено незаконно, або ж у вас є єдиний варіант вирішення цього спору, це, в принципі, крок 5, це звернення до суду. Послуги газопостачання відновлюються і споживач отримує грошову компенсацію за ненадану послугу, а також відновлюється, в принципі, процедура газопостачання. У 2020 році дніпряни заборгували за розподіл газу вже 14 мільйонів гривень. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі «Шкода» влетіла в трамвай. Момент аварії зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. Легковик рухався по вулиці Святослава Хороброго з боку проспекту Гагаріна. За словами водія «Шкоди», коли він повертав, автобус закрив йому панораму. В результаті він зіткнувся з трамваєм, який не помітив. В автопригоді обійшлося без постраждалих.
підпалили авто. В Дніпрі на вулиці Дмитра Яворницького навпроти парку «Глоби» спалахнула автівка. Очевидці бачили, як невідомі в масках поклали щось на капот «Вольво» і швидко зникли. Через деякий час машина зайнялася, її гасили 7 надзвичайників. Під час пожежі ніхто не постраждав, поліція з'ясовує причини інциденту. На другій поверсі міста Дніпропетровська поступило повідомлення про загорання автомобіля за адресою Дмитра Яворницького, 83. По прибуттю до місця виклику було виявлено автомобіль «Вольво», який вже горів, і зі слів власника, це був підпал. В цілому одного автомобіля не вдалося загасити полум'я. Визвали додатковий розрахунок і загасили пожежу. Ми почувствовали запах диму. Мы подумали, что горит мусорка, хотели выйти потушить, потому что нам прям в наше заведение начало заходить дым. Вышли сюда, и оказывается, горит машина. Начали звонить пожарную, пожарные сказали, что уже едут. У Дніпрі надзвичайники нагадали дітлахам прості правила, які рятують життя. До навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення, який знаходиться на території 19-ї пожежної частини Дніпра, завітали діти атовців з багатодітних родин, діти з вадами розвитку. Їм показали, як готують рятувальників до виконання завдань. Самі хлопці та дівчата також відчули себе в ролі пожежників, гасили умовне загоряння за допомогою вогнегасника. Було проведене заняття з дітьми пільгових категорій на знання пожежної безпеки, засобів рятування та також засобів пожежогасіння. І в цілому, як пожежні рятувальники проходять свою підготовку. В ході наших показових навчань було відмічено ініціативність маленьких пожежників, які прийшли навчання, а також було відпрацьовані елементи в ході проведення занять з пожежними рятувальниками та командирами відділень. Батл гуртожитків. У Дніпрі підвели підсумки та нагородили переможців конкурсу серед гуртожитків «Краща кімната відпочинку для молоді». Переможці отримали речі для облаштування приміщень, будівельні матеріали та настільні ігри. У Дніпрі підбили підсумки конкурсу «Краща кімната відпочинку для молоді». Серед 70 номінантів – 15 гуртожитків-переможців. Радію, що в числі щасливчиків і п'ятикурсник Дніпровського національного університету залізничного транспорту Кирило. Почувши про конкурс, разом із сусідами по гуртожитку вирішив долучитися. Хлопці зняли короткий відеоролик, у якому й розповіли про кімнату відпочинку мрії. Знайомтеся, людина в масці, переможе кого завгодно. О, а це Сашко. Усі собаки виють разом із ним. Ми з ребятами зібрались, придумали сюжет, зняли, ну, я вважаю, достатньо крутое відео, і було цікаво і весело. При визначенні переможців враховували не лише якість ролика та творчий підхід до зйомки, а й активність студентів у житті міста. Ми довго думали, як ми ж зробимо такий конкурс, щоб відмітити кращу кімнату відпочинку. І коли ми зрозуміли, які вони ці кімнати відпочинку, вони дуже в поганому стані в багатьох гуртожитках. Тому ми зробили конкурс кращого відео і вони присилали нам відеоролики різноманітні, починаючи від якихось шутливих до дуже прям таких продуманих. Призовий фонд конкурсу – 100 тисяч гривень. Призи переможці обирали самостійно. Серед них – ковдри, пуфи, чайники та будматеріали. Вони можуть там своїми силами, да, доклавши своїх сил, зусиль, можуть свою кімнату привести до ладу. Екрани під проєктор. Хочу вам зазначити, що це не тільки для там перегляду фільмів безпосередньо, а й хлопці дівчата збираються і деякі там лекції проводять, запрошують собі спікерів. У батлі взяли участь не лише гуртожитки вишів, а й технікумів та коледжів. Конкурс щорічний. Так поступово студентські гуртожитки стають затишнішими. Марія Трибушенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Газони, автоматична система поливу, клумби, сучасне ледосвітлення. В Дніпровському парку Писаржевського закінчили реконструкцію центральної алеї. Її розширили та підняли рельєф, уклали нову плитку, облаштували спеціальні травмобезпечні бордюри. Оновленою алеєю пройшлася і наша знімальна група.
Тамара Дмитрівна живе біля парку Писаржевського вже півстоліття. Пам'ятає часи, коли його створювали, як будували багатоповерхівки. Тепер радіє його реконструкції. Звісно, все висло так, красиво, вже машини не поїдуть сюди. А раніше їздили машини. У парку Писаржевського завершили реконструкцію центральної алеї. Її передусім розширили та підняли рельєф. Я пам'ятаю це в совєтське время лично, коли я ще студенткою була і ходила сюди в Славутич. Ну, здесь как-то так просто був, как бы, ну, маленький проходик і все. А зараз вот это похоже что-то на сквер, как бы красиво. Лично мне нравится. Очень красивый. Очень красивый. Просто хочется здесь остатися, гуляти, сидіти до вечора. Також на алеї виклали плитку, навколо облаштували травмобезпечні бордюри, а ще встановили нові лави й урни. Ліхтарі з сучасним LED-освітленням освітлюють як саму алею, так і зелену зону. Змінили повністю вид цієї алеї. Вона виконує зараз функцію основного трафіку між Богдана Хмельницького і Олександра Поля. Основна маса людей передвигається, пішоходів тут. Це достатньо велика маса. Ну і плюс ко всьому люди, які тут проживають, вони відпочивають на цій території парку. Зараз у парку триває реконструкція меморіальної частини, де знаходиться могила українського вченого хіміка Льва Писаржевського. Частина підготовчих робіт вже виконана. Незабаром підрядники стануть до ремонту. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Місцеві вибори 25 жовтня. Кожен виборець отримає на своїй дільниці бюлетені різних типів. Може бути два або три типи бюлетенів для одного виборця, і це залежить від населеного пункту. Зокрема, в бюлетені, де буде прізвище міського голови, треба буде поставити лише одну позначку. А в іншому, де партійний список, поставити позначку за партію та вписати цифру за трафаретом – номер кандидата від політсили. Зазвичай в більшості населених пунктів України виборець отримає 4 виборчі бюлетені. Вони відрізнятимуться кольором. Депутатів облрад обиратимемо за допомогою блакитних бюлетенів. Депутатів районних рад – світло-зелених. Депутатів міських рад – світло-жовтих. А депутатів сільських і селищних рад – кремових. За кандидата на посаду голови міста, села чи селища будемо голосувати бюлетенем світло-рожевого кольору. Квадратик, який складається з двох частин, ми вписуємо лише ту цифру, яка стоїть навпроти кандидата, якому ви хочете надати перевагу. Якщо в нього номер 1, вписуємо індексним способом цифру 1. Якщо в нього номер 10, вписуємо індексним способом номер 10. Ми з вами по-різному заповнили виборчі бюлетені. Тут ми підтримали весь список політичної партії, віддавши свій голос виключно за цю силу, поставивши галочку в відповідному квадратику. А в іншому бюлетені ми підтримали і партію, і кандидата номер 11 з територіального списку. Таким чином ця особа має шанс просунутися вгору, якщо набере необхідну кількість голосів. Гойда на суботник. Дніпрян запрошує долучитися до прибирання косина Малиновського. Це популярне місце відпочинку городян та рибалок. 24 жовтня активісти вирішили влаштувати екоакцію та звільнити ділянку від сміття. Пляшок, поліетиленових пакетів, паперу та недопалків. Кажуть, на всіх, хто приєднається до екологічної ініціативи, чекають приємні бонуси. Польова каша, подарунки та перформанс про проблеми довкілля. Дата 24 октября, место сбора – это набережная Малиновская напротив МРЭО, коса, которая находится. Время 9:00, мы все ждем, всех абсолютно, от малого до великого, то есть мы всем будем рады. Капітальний ремонт за грантові гроші. В Кам'янському стартувала реконструкція 16-го колегіуму коштом Європейського інвестиційного банку. За проєктом планують виконати великий обсяг робіт. Як трансформується навчальний заклад – далі у сюжеті. З моменту заснування Кам'янського колегіуму номер 16 минуло 85 років. За цей час навчальний заклад не знав жодного капремонту. І ось нарешті довгоочікувана реконструкція. У колегіумі не приховують радості. Кажуть, цієї миті чекали з нетерпінням. Ці роботи чекали як учні, які сьогодні навчаються, батьки, так і всі випускники. Коли пішла така інформація, що розпочинається реконструкція будівлі, це викликало такі позитивні відгуки від і наших і учнів, і випускників.
Реконструкція проходить таким чином, щоб не заважати навчальному процесу. За проєктом планують виконати великий обсяг робіт. Планируется выполнить полностью утепление фасада мінераватними плитами, замена всех окон в школе, замена кровельного покрытия с утеплением и заменой коммуникаций, выполнение ремонтных работ внутри помещений. Також проєкт передбачає благоустрій прилеглої території. Зведуть і сучасний стадіон з новітнім покриттям. Здесь будет построен футбольный стадион, баскетбольно-волейбольная площадка, спортивная площадка. Здесь также будет демонтирована старая пристройка сзади, и на месте этой пристройки будет построена современная столовая, а также актовый зал. Усі роботи коштом Європейського інвестиційного банку. На втілення гранту – понад 100 мільйонів гривень. Реконструкція нашого колегіуму номер 16 відбувається в рамках програми відновлення, надзвичайно кредитної програми відновлення України, яка впроваджується Європейським інвестиційним банком. У грудні минулого року була підписана відповідна угода, і кошти у розмірі 127,4 мільйона гривень будуть направлені на впровадження цієї реконструкції. Окрім 16-го колегіуму, коштом Європейського інвестиційного банку Кам'янському реконструюють ще один навчальний заклад – будівлю гімназії номер 11 по вулиці 9 травня. Там будуть навчатися учні початкових класів. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня 2021 року. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Запаси на зиму. Аграрії Дніпропетровщини закінчили збирати картоплю. Її отримали понад 450 тисяч тонн, повідомили в Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. Цьогоріч з одного гектара аграрії в середньому збирали майже 85 центнерів картоплі. З 53 тисяч гектарів полів отримали понад 450 тисяч тонн бульби. На фініші – збирання овочів відкритого ґрунту. З 35 тисяч гектарів отримали 550 тисяч тонн моркви, буряка та капусти. У Дніпрі стартував всеукраїнський турнір із дзюдо «Патріот». За традицією в ньому беруть участь юнаки 14-15 років. На змагання з'їхалися дзюдоїсти з 10 областей України. За два дні турніру спортсмени визначать переможців у 9 вагових категоріях. Хто отримав медалі в перший день змагань, знає наш В'ячеслав Куліш. Вже втретє у Дніпрі влаштували всеукраїнський турнір із дзюдо «Патріот». Цього разу на татамі місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 6 вийшли юнаки 14-15 років. Перед початком турніру спортивна спільнота привітала новоспеченого президента Федерації дзюдо Михайла Кошляка і вручила йому пам'ятний кубок. Ми йому пам'ятний кубок вручили як на згадку про те, що його вибрали президентом Федерації дзюдо України, щоб він буде у нього стояти десь у кабінеті і нагадувати, що ми чекаємо високих результатів. Тим часом на татамі розгорнулися запеклі поєдинки. І ось перші переможці. У ваговій категорії до 55 кілограмів на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся Клім Лантушенко з Києва. 15-річний юнак вперше приїхав на такий турнір, а у фінальному бою переміг свого друга. Я зробив обманний прийом. Я показав, що робив прийом назад, але зробив прийом вперед. І вийшов прийом, і він упав на іпон. Трохи легший шлях до золотої медалі виявився у Олега Прими з Одеси. Тут він переміг чотирьох своїх суперників у ваговій категорії до 50 кілограмів. А фінальний поєдинок завершив достроково. Спортсмен тримає у руках медаль, каже, головне – вірити у перемогу. Головне – просто добре настроїтися, і тоді буде все добре. Якщо ти не настроєн, то тоді ти програєш. Треба просто добре настроїтися і вірити в свою перемогу. Турнір приурочили Дню захисника України. Організатори кажуть, змагання символічні, адже ці хлопчаки – майбутні захисники вітчизни. Дуже приємно, що цей турнір приурочений саме Дню захисника вітчизни, бо всі ці хлопці в певний час стануть захисниками України. І це важливо, що вони це розуміють, вони за це борються і вони приймають участь в таких традиційних заходах. Дуже символічне звання цього турніру «Патріот», тому що ті хлопці, які сьогодні тут зібралися, показати своє мистецтво, поборолися за перемогу, вони дійсно патріоти не тільки України, вони патріоти віду спорту, якому віддали себе, патріоти дзюдо. Змагання триватимуть у Дніпрі два дні. За цей час спортсмени розіграють медалі у 9 вагових категоріях.
Наступним стартом для них стане чемпіонат України, який запланований на лютий 2021 року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб ваші вихідні були позитивними та сповненими гарними емоціями. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.